Коли купуєте фари, будьте обачні. Друзі, у нас є SQ5 в роботі, ось вона стоїть, і по лівій фарці б'є помилку по коректору фар. Чому? Права фара звичайна, а ліва фара АФС. Таку продали. Різниця в чому? У вас лінза ходить просто вверх-вниз, або вверх-вниз, вліво-право. Це повний АФС. А тут є у нас моторчик, на якому або 4 піна, або 5 пінів. Як ця проблема вирішується? Не по криворукому, це просто заміна фари. Звертайтесь, автосвітло, Біла Церква, бачите краще.